На цих кадрах ви бачите, як футболісти виходять на поле. Стартовий свисток пролунав о 15-й годині. Щойно закінчився перший тайм з рахунком 0-0. У обох команд було кілька вольових спроб забити гол. Щоправда, вони не увінчалися успіхом. Після 15-хвилинної перерви розпочався другий тайм, під час якого відбулася в обох командах заміна футболістів. На 68-й хвилині на поле вийшов Олексій Литовченко, який забив перший і єдиний гол у цій грі. Фанати Поділля одразу ж відреагували фаєрами та петардами на пропущений гол своєї команди. Гра завершилася з рахунком 1-0 на користь тернопільської Ниви. Дуже тяжка перемога. Команда Поділля – одна з небагатьох команд, яка старається грати в футбол, виходити з оборони в атаку через короткий середній пас. Ми це знали, ми готувалися до цього, старались не дати їм це зробити. Заставити захисників бити м'яч вперед довгими передачами. Головний тренер Поділля Віталій Костишин каже, що відсутність їхнього капітана Олександра Воловика вплинула на гру. Звісно, такого гравця бракує. Він на полі діє як капітан, як тренер, як високоякісний гравець. Він може там, внутрі, підсказати правильно. Сьогодні не вистачало деяких от на футбольному полі дій його, підсказа, де, щоб не прижималися до своїх воріт, вирівняти трішки, як голи були забиті. Ми сіли в свою штрафну, один удар, другий удар, третій залетів. Звісно, не можна було давати з такої дистанції бити до воріт. Я думаю, в цьому в надійності, в солідності гри його і не вистачало. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини.